У нас продовжується очна форма навчання для учнів перших-четвертих класів. Із 55 перших-четвертих класів тільки 14 класів наразі зараз на самоізоляції. У школах міста Івано-Франківська 22 дітей хворіють на коронавірус. Це підтверджені діагнози, про які повідомили батьки. Також у школах в нас хворіє 37 вчителів. 5 і 11 класи в нас вже дуже добре відлагоджена система дистанційного навчання, і тому за результатами моніторингу і керівників закладів освіти ми вбачаємо, що дійсно потрібно залишити цю форму навчання до завершення першого семестру. Ми планували традиційно, що зимові канікули в нас би мали тривати 3 тижні, і десь ми цікавилися ситуацією, як Львів, Тернопіль, буде Рівне, Луцьке, десь, власне, ми так пропонували. Оскільки буде введено, якщо буде введено цей локдаун, так, він триматиме до 15 січня, то, можливо, ми все-таки будемо рекомендувати відновити роботу у другому семестрі із 18 січня. Можливо, ми, тому що перший семестр в нас би мав закінчитися 31 грудня, але оскільки 25-го католицьке Різдво, і, можливо, керівники закладів освіти будуть переглядати структуру навчального року закінчення першого семестру, що, можливо, він закінчиться трішки швидше,